Розпочався капітальний ремонт однієї з найбільш розбитих вулиць Одеси – Новощипного ряду. Поки підрядник майже за 156 мільйонів гривень буде оновлювати дорожнє покриття вулиці та замінювати усі інженерні мережі, рух міського транспорту змінять. Трамваї номер 3 і 10 будуть курсувати за скороченою схемою, робота 11-го трамвая буде тимчасово припинена, маршрутки 117, 121, 149, 214 та 220 у напрямку до першої станції Люздорської дороги рухатимуться від Катерининської на Пантелеймонівську, водопровідну і далі по маршруту. У напрямку центру міста вони проїжджатимуть від Італійського бульвару на Привокзальну площу, Пантелеймонівську, Катерининську і далі за маршрутом. Городський електричний транспорт частично змінив схему роботи частини подвижного составу. Це стосується маршрутів номер 3, номер 10. Но маршрут номер трамвайных маршрутов номер 3 и номер 10. Трамвайный маршрут номер 3 будет теперь курсировать от площади Старосенная до Люздорфа. Люздорфа маршрут номер 10 будет курсировать от площади Старосенная до Исхака Рабина. Маршруты номер 13, 26 и 27 курсируют без изменений. Троллейбусные маршруты курсируют без изменений. Маршруты номер 18, 28, 19 и номер 5 будут работать без изменений. Трамвайные маршруты номер 18, 28, 19, номер 5 будут курсировать без изменений.